яким би подивовувати нас, а то й вічності належати. Провідниця, зіпершись на ліхтар, сиділа і нудьгувала. Вона сердилася. Поїзд зупинявся біля кожного стовпа, і провідниці через кожних півгодини треба зіскакувати з насидженого, де так смачно дрімається місця, засвічувати ліхтаря, лаятися з непослушними, гомінкими і невгамовними пасажирами. Погано в близьких рейсах. Добре в далеких, коли поїзд не зупиняється біля кожного стовпа. Дівчині набридли близькі, і вона мріє про далекі рейси. Низенький рудий солдат у верхній сорочці на випуск, а з паском у правій руці, підійшов несміливо і, ще не знаючи, що з того вийде, почав невпевнено. «Нудьгуємо?» Провідниця не сказала нічого. Звела угору очі, поглядом виміряла солдата з ніг до голови і, затримавши очі у якійсь середній точці його постави, повернула їх точнісінько у те саме положення, яке передувало поглядові. І, зіпершись на ліхтар, силкувалася бути байдужою. Намагалася сидіти точнісінько так, як перед тим сиділа. З тією хіба різницею, що стало помітно, як вона хоче, щоб присутній зрозумів, що вона намагається сидіти точнісінько так, як перед тим сиділа. І що поруч нікого немає і навіть не було. Солдат зніяковів і, переконавшись, що з того нічого не вийде, непомітно позадкував у зворотному напрямі і мовив ще наостанку. «Значить, нудьгуємо!» Збоку зі сну важко зітхала жінка. Спала вона, підгорнувши під голову пожмаканий піджак, укрившись хустиною. Одна рука її звисала з полиці. Була вона засмальцьованою, як дерев'яна ручка ножа, який служить господареві уже не перший рік. А хто й зна скільки? Переплетена набряклими жилами. Коли людина спить і очі заплющені, руки, що звисають, є найсуттєвішими і найповнішими виразниками її характеру, долі і турбот. Ще півгодини тому жінка голосно розповідала про свою пригоду. Слухав увесь вагон. Уже третій рік супроводжує вона у різні кінці вагони фруктових консервів із заводу, що розташований десь аж за Одесою. У дальню путь їде одна однісінька у товарному вагоні, а у путь зворотну їй виписують безкоштовно білет у пасажирському. І стає вона щедрою на говірливість, наче ті думки, що народилися на самоті, мусять належати усім людям. І ніби у кожного нема нічого важливішого, окрім того, аби почути, що довелося їй пережити і що її тепер непокоїть. І коли завважували, що її слухають, то ставала ще говіркішою. На станції, котра не Ташкент, але якось так, а від струсу на зупинці ледве не перекинувся вагон, а скляний посуд з яблуками побився. Щоб сплатити збитки за зіпсовані консерви, у бідної жінки віку не стачить. І мусила вона бігати цілих два дні по усіх конторах і базах, поки не видали маленького синього папірця, у якому зазначено, що за збитки вона не відповідатиме. І тицяла жінка того папірця, що лежав згорнутий у купі ще з якимсь, кожному перед обличчя. А найперше, хапав папірці грубий пасажир, що їхав з далекого сходу, а його власна побіда йде попереду контейнером. За неї він хвилювався не менше, ніж за те, гіршим чи ліпшим буде для нього життя на новому місці. Один папірець він згорнув одразу, а в другому – похапцем прочитав усі рядки зверху донизу і спитав: «А скільки вам платять за дорогу, тьотю?» «А яка плата? За рейс до...»
«Дорога безкоштовна», – ще раз повторила жінка. Її обличчя сяяло, наче це найвища плата – їздити безкоштовно. «А чи знаєте, що кожного місяця вам не доплачують 50 карбованців?» Чоловік розмахував папірцем і не випускав його з рук, немов цінну і несподівану знахідку, не від яку коштовність. «Ех, то що знати?» – похитала головою жінка. «Знати то ми усі знаємо. Але хіба ж нашого директора перепреш? Ну, я, правда, по тій причині до нього не ходила. Інші ходили. Але помочі ніякої». Чоловік передав папірця жінці і посміхнувся краєчками вуст. Посмішка вийшла скритною і фальшивою. Це сміх тих, що вважають себе великими умільцями цього життя, цього світу знавцями, над тими, котрі, на їх думку, безпорадні і наївні, мов мала дитина чи телятко, і не бачать, як з-під власного носа вислизають тисячі. Жінка зауважила це у той момент, коли взяла від транзитного пасажира папірці і, згорнувши їх докупи, сховала у спідню кишеню. Стало їй образливо і не по собі. Ліпше було не розсекречуватись. «От приїду, то так і скажу, що це останній рейс був. Нехай молодші їдуть. А я вже сина засватала, а зі служби цього року вернувся, шохвер. То біля них буду. Дітей бавитиму. Нехай й молодші». Люди мовчали. Навіть для жінки власні докази виявилися слабкими. По обличчю прошмигнули тіні. Не варто було показувати чужому папірці. Не треба було. З людьми треба обачнішою бути. Але хоч за ці 3 роки усюди побувала. Як їдеш до Мурманська, то ніч і ніч. Але Мурманськ – це не Одеса. Вона полегшено усміхнулася, як усміхаються школярі, коли їм вдається швидко розв'язати складну арифметичну задачу. Ти заснула відразу, як засинає людина, стомлена турботами, яких уже не сподівається скоро позбутися. Людина спить, а над нею її клопоти висять. Солдат знехотя зачепив руку жінки, що звисала. Вона перелякано схопилася і простягла правицю до спідньої кишені. Пересвідчившись, що папери на місці, міцно стиснула їх у жмені і знову заплющила очі. Спали сусіди, вгомонився солдат, дрімала провідниця. Поїзд тікав от темряви, назустріч сонцю, світлу і ранкові. На невеликій станції з підсліпуватими вогнями поїзд зупинився раптово й рвучко. З верхньої лавки почали падати, сипатися одне за одним яблука. І загупали об підлогу. Розгойднулася і запищала скрипка у крайньому купе. Хлопець лежав на середній лаві навпроти скрипки і почув її. Він розплющив очі, а коли поїзд повільно рушив з місця, нагадуючи цим і собі, і пасажирам, що тільки-но перед тим він раптово й рвучко зупинився, і що як зупинятися, так і рушати з місця раптово не варт, і навіть правилами не передбачено. Хлопець заворушився, позіхнув і зіскочив униз. Він насунув по самісінькій вуха білого кашкета, одягнув сірий піджак. Хлопцеві плечі горбатилися. Він зняв скрипку, сів біля темного віконця. У нього були
У цей момент він нагадував прибульця з далекої сонячної країни. Вона переповнена музикою і входить у нашу пам'ять в той момент, від якого ми починаємо себе пам'ятати. Спочатку над книжкою географії, а потім у далеких чи близьких мандрах, якщо вони випадають, ми завжди згадуємо цю країну. Але не можемо зрівняти її з ніякою іншою, баченою вже. І не перестаємо мріяти про неї і вірити у те, що вона існує, навіть після зневіри і сумнівів. Хлопець глянув наперед себе, прислухаючись, з таким виглядом, мов би, слухає людське хропіння і зважує, потривожити його чи ні. А через мить сумнів змінила рішучість. Бренькнули струни, розлетілися у всі біч і повисли у повітрі звуки. Торкнулося тонких, але міцних стін вагону і знову збіглися докупи. Народилася музика, мелодія. Була вона незвичайною, особливою. Люди ще не чули такої дивної музики. Уподібнювалася вона з музикою знайомою, яку чули кожного дня. Але коли наважуєшся розчленовувати звуки, то ніяк не можеш дійти, що це саме за музика. Створена вже давно чи щойно. Здається, уже чув ці звуки колись, посеред ночі, у маленькому карпатському містечку. Вони злітали з темних гір. Бажання згадати було таке чи ні, росте і стає принадним. І вже не сили його розгадувати. Та по якійсь миті доходить, що мелодія звучить вперше. Хлопцеве обличчя застигло у довгій настороженій посмішці, яка свідчила, що і для нього музика була зовсім новою і звучала як відкриття. По кутках вагона заворушилися сонні тіні. Жінка голосно зампляпкала зі сну губами, і її рука поволі мимовільно випустила зім'яті папірці. Люди попіднімали голови і посхоплювалися. Вони визирали з-за перегородок, щоб побачити музику. Четверо стареньких з лицями у зморшках бабусь загорнулися у чорні тернові хустки і винесли до проходу плетені кошики з вишнями. Але, дізнавшись, дійшло до них, що до їхньої станції ще далеко, усі четверо повернулися назад. А одна тоненьким співучим голосом сказала: «Ой, хлопче скрипалю, збунтував нас посеред ночі, тепер до самої жмеренки не спатимемо». Маленькі губи щільно затулили її рот, у якому не було зубів. І, мабуть, тому голос бабусі дзвенів, як у семилітньої дівчинки, коли у неї висипаються передні зуби. 1965 рік. Цвіт кактуса. Повість. На Україні вже стояла пізня осінь, коли я приїхав у це старовинне узбецьке місто. Окрім усього дивного і незвичного, мене вразило не тільки те, що у таку неранню вже пору тут іще голуба теплінь і високе чисте небо. Місто пнулося угору голубими куполами мінаретів. Куполи наче хотіли посперечатися з небом не лише кольором, а й високістю. Щоб різко і категорично погамувати цю забаганку вікових творінь людських рук і мислі, небо спокійно і велично випиналося зворотним.
ніколи не торкнуться його навіть своїми вершками. А коли ранок довгою сонячною мітлою змітав з неба усі зорі, то тоді з порожнини небесного купола розсівалось на землю голубе світло. З ним не могла зрівнятись ніяка інша голубінь. Місто у такому світлі виглядало зменшеним і навіть мініатюрним. Прикмета усіх східних міст і поселень. А люди ставали рішуче неквапливими. Риса характеру усіх східних людей. Світло стояло прозорими тінями всюди, по везеньких кривулькуватих вуличках і у довгому коридорі редакції. Редакція розташовувалася у колишньому медресе, будівлі наскрізь протрухлі, ветхі і немішні. Як сторічна ойя редакційного сторожа Ібрагіма. Примітка. Ойя – мама, узбецьке. Уже не раз ставилося питання про нове приміщення, але кожного разу воно, дійшовши якогось кабінету, губилося, і розмови навколо стихали. Якось навесні уже й виділялася під редакцією свіжа будівля у новому мікрорайоні міста. Але всі працівники, а надто редактор, у котрого усяка новина і усякі зміни будили неприємну, нав'язливу, хоча й не дуже небезпечну уже боязнь, не забажали нового приміщення з тих мотивів, що знаходилося воно зовсім далеко від друкарні. І новосілля викликало б цілу низку виробничих незручностей. Але головним і визначальним мотивом, звісно, були не оці такі міркування. Якби то в змозі торкнутися людського сумління і тих порухів душі, про які людина не завжди і сама собі зізнається, то розкрилося б, що кожному було жаль старого приміщення. Усі працівники насправжки любили його тихою, потаємною любов'ю. Було щось схоже у тій любові на те, як деколи звикаються люди зі своєю старою одежею чи іншими речами, що їх при усій перевазі нових чомусь завжди трохи жаль викидати. Таку перевагу ще надають люди батьківщині перед усякими іншими краями та землями. Якою бідною чи нещасною вона не була б, а все-таки гріх замінювати долю, любити її усякими іншими принадами. Як гріх заздрити, що є у людей молоді й дужі матері, а твоя старенька й слабосила. Голубе світло прозорим клинком стояло у вузькому, але довгому коридорі, який темнішим кінцем упирався в чорні двері сільськогосподарського відділу. Це, крім кабінету редактора, була найпросторіша кімната, і в ній вільно вміщалось аж 4 однакових столи. За столом зліва сидів строгий завідуючий відділом Іван Семенович Супруненко. В нього міцні набряклі руки і у коричневій засмазі обличчя, яке, не приховуючи, щиро виказувало свою хліборобську вродженість. Але не ця прикмета будила у серці гордість і визначала поведінку Івана Семеновича. Для цього слугувало прізвище. Коли завідуючий відділом перечитував покладений на краєчок стола літпрацівником матеріал і ставив на ньому свій підпис, його губи стулювалися щільніше, а очі заокруглювалися і вже випиналися назовні. Він тільки тепер одягав окуляри, згортав матеріал паспортним боком догори, брав його за краєчок двома пальцями правої руки і поспішно ніс у секретаріат. Трохи вайлувато волік праву ногу. Наче для неї узаконено такі привілеї за якийсь важчий тягар. І розмахував згорнутими аркушами, аж вони шелесті.
у кутки відскакували, наче ляки, голубі тіні, щоб знову збігтися докупи, коли завідуючий сховається за дверима секретаріату. І щоб знову вчасно відскочити, коли він, здавши продукцію, з порожніми руками вертатиметься назад. А потім тихо опуститься у крісло за своїм столом і уже не зніматиме окулярів. І обличчя не змінюватиме того виразу і стану, який тільки-но відшукано. Наче знайдено щось важливе, і його не варт розгублювати. І згорблена над столом тінь казатиме: «Я Супруненко, і я хочу бути ним». І в тривозі сумніватиметься печально. А гадаєте, легко бути Супруненком? Спробуйте. І аж до тих пір, поки Іван Семенович не почне говорити. А говорить він рідко, лише у разі крайньої потреби, або коли в матеріалі виявлено грубу неточність агрономічного характеру. У цей момент його очі жвавішають, а щоки червонішають. Лівою рукою він знімає окуляри, очі вже не бігають, а застигають якісь одній, не предметній, а уявній точці, і розширюються. Нижня губа тремтить, аж її краї біліють слиною. Ідіотизм! Ну хто ж по 20 тонн добрив під бавовник вивозить? Я ж знаю ті землі. Я там агрономом був. А він мені лірику. Лірики мені не треба. Мені діло. Важко було здогадатися, надто багато чи мало це вивозять добрив. Зрештою, нікому у відділі не спадало на думку збагнути це, бо ніхто й не прислухався до тривалої балаканини завідуючого. Всі вже звиклися до неї. Як звикся Іван Семенович до того, щоб виголошувати свої промови до уявного далекого автора, зовсім не звертаючи уваги на присутніх у відділі, не ображаючи їх, а ніби дякуючи за мовчазну підтримку й одностайність. Але нараз голос уповільнювався, слабкішав, на краєчках збіліли губ зашерхло уривчасте свистіння. Монолог скінчився. Завідуючому ставало полегшено, наче спадав із серця якийсь камінь, або проривалася вистояна рана. І він проймався попереднім узвичайним настроєм, який не полишав його аж до чергової помилки. Неточності в кореспонденціях траплялися рідко, але інколи до кабінету входив низенький і ще зовсім юний літпрацівник відділу культури. Він тільки недавно приїхав у Середню Азію із Харкова за романтикою і екзотикою. Першого місяця цей завзятий шукач незвичайного обійшов усі мінерати і медресе міста. Йому вдалося навіть проникнути у діючу школу мусульмани і детально ознайомитися із системою тутешнього навчання. По кілька разів перефотографовував він древніх бабаїв, котрі, зіпершись на сухі ціпки, постійно стояли під торговими куполами. Спочатку бабаїв вдячно підставляли фотографові сірі величаві бороди. А згодом, ну це вже по закінченню другого місяця, проводжали його незрозумілими, але ображеними поглядами, коли той перестав їх фотографувати. І поспішно, не вітаючись і не оглядаючись навіть, проходив мимо. Хлопець ішов на пошту і сердився, коли не було листів. Але коли листи були, то читав ідучи і знову не помічав під торговими куполами древніх дідів. І вони знову дивилися незрозуміло, але вже сердилися. Хлопець обходив з листом усі відділи редакції, не оминаючи і сільськогосподарського. Ще на порозі діставав із кишені конверта, а дійшовши середини кабінету, з конверта листа. Хіба це місто, де ми живемо?
біля нашого будинку з'явився. І тільки після цього він розслаблено і печально сідав у старе пощерблене крісло, і всі дивилися на нього скрушно, але заздрісно. Лише Іван Семенович реагував по-своєму. Яка б не була нагальна під руками робота, він у цю ж мить забував про неї. Хутенько знімав окуляри, і тоді особливо виразно блищали його очі. З жовтуватих вони ставали сірими, жвавішали і сміялися завчасу, вистояним хоча і не до кінця сміливим сміхом. «Харків? Ха-ха-ха! Голодне місто! Там навіть згущеного молока нема! Не те, що у нас. Повно овочів і усіляких інших продуктів. А там я вже не був 5 років і їхати туди не хочу. І не поїду». Завідуючий запалювався дужче. І в очах уже спалахували вогні. Насмішкуваті, але добрі. Ставало помітно, що згаснуть вони не скоро. Це вже був не Супруненко, а зовсім інший чоловік, котрого зачеплено за живе, давнє і сумнівне. Було бажання у цей же момент скинути із серця такий важкий тягар, хоч інша думка підказувала завчасно, що усім тим старанням приречено бути марними. Але моменту втрачати не варто. З'являється рішучість і починається довга розповідь. Іван Семенович згадував часи давні і, напевне, визначальні у його житті. Це був початок 30-х років, коли він закінчив навчання у сільськогосподарському вузі і коли стало трудно з хлібом. Іванові пощастило. Він приїхав з рідної Харківщини у Середню Азію і матір сюди свою привіз, врятував від голоду. А тут хліб для колгоспного агронома був. І от уже більше півжиття тут. Мати через 5 років поїхала до молодшого сина, а Іван залишився тут. З колгоспного агронома перевели у районного, потім в МТС і навіть в обком. З'являлася у нього перш думка повернутися додому, а тепер нема таких думок. Хто знає, які причини перешкодили, щоб цей намір не збувся. У серці залишився сумнів. Його треба розвіяти, але його не можна розвіяти. Важко людині з давніми і гіллястими сумнівами. Приїжджий літпрацівник відділу культури ще не наважується на слово і все мовчить, але Іван Семенович уже передчуває хиткість свого становища і слабкість своїх доказів. Він уже замовкає про те, як не гаразд із продуктами у Харкові, але ще довго не перестає говорити, як то добре і розкішно навіть жити у цьому старовинному місті, окрім усіляких інших благ. У нього навіть пасіка є. А що то за мед з бавовнику? Найкращий мед із гречки. А тут гречка не росте. Тільки тепер, ховаючи в кишеню конверта із свіжим листом, казав літпрацівник відділу культури. У душі Івана Семеновича пінилася дуже, але вже остання хвиля бурі. Питання заставалось відкритим. Ще не доведено, який мед ліпший, і йому, дипломованому і з багатим досвідом агрономові, саме час об'єднати усі сили і знання, щоб довести перевагу меду з бавовнику, наче у цьому сховалася остання надія на його перемогу і його порятунок. Хто знає? Можливо, що ще через мить Івана Семеновича чекав би успіх, і спав би із серця важкий тягар, і стало б коло серця легко-легко. Почалася б нова, невідома, але зваблива смуга.
Та бути такому не судилося. Бо у цей момент кашлянув, заворушився, підняв голову і звів угору погляд літпрацівник сільськогосподарського відділу Василь Михайлович Ільченко. З цим поглядом зустрілися очі Івана Семеновича і одразу повущали, аж зблякли. Він перелякався і замовк. Проте не визнавав себе переможеним. На обличчі загусли імпульси бажання залишити питання відкритим. І терпка жага нового моменту, коли він зможе, якщо не довести перевагу меду з бавовнику, то принаймні володіти правом доводити це, щоб уберегти душевну рівновагу. Дивний чоловік був цей Ільченко. Скільки пам'ятають його, все мовчить якоюсь таємною і далекою мовчанкою. Мовчанка та, а ще худе й не по літах старече і землисте лице, а також висока згорблена постава, що скидалася на химерну неземну тінь, і повільна печальна хода. Усе це будило в кожного невгамовний душевний неспокій. Однак цікава обставина. Ільченко завжди мовчав, а проте усі працівники знали про його життя досконально. Знали, що родом він із великого села, котре десь біля Полтави, і над річкою. Коли про це село хтось згадував, то обличчя видавало таку певність, наче він сам іще з дитинства пам'ятає те село. Що цілих 10 чи 15 навіть років він провів на крайній півночі. Проте, які саме причини зумовили його туди переїзд, ніхто не знав. І ніхто про те й не допитувався, що Ільченко тепер зовсім самітній, що в нього ніколи не було сім'ї, що літпрацівником сільськогосподарського відділу він доживав останній рік, а потім вийде на пенсію, щоб назавжди розпрощатися із цим дивним узбецьким містом і навічно поселитися десь поблизу рідних і милих країв. І коли хтось із працівників бачив крізь вікно, як Василь Михайлович самітно йшов у парк відпочивати, то розказував про це і показував ту картину іншим. І усі, спершу сміхом, а коли сміх згасав, незручною мовчанкою або коротким поглядом у слід згорбленій постаті свого колеги, приховували тривогу, чи збудеться ця остання його забаганка. У колективі Ільченка не любили, але й не зневажали. Якби він хоч зрідка говорив про віщось, окрім службових справ, напевне, кожне слово його запам'ятовували б і брали до уваги, як нечастий і невідомо для чого потрібний дарунок. Так люди завжди сприймають мову неговірких людей. Але Василь Михайлович мовчав. Він наче беріг слова для крайнього випадку. Він наче мав спокійну впевненість, що присутнім вистачить і єдиного погляду, і що цей єдиний погляд неодмінно торкнеться сумління кожного і збудить в серці певну реакцію. Мабуть, так і виглядало насправді. Про це засвідчував не лише випадок з Іваном Семеновичем. У другого літпрацівника сільськогосподарського відділу Миколи Федоровича В'ятрова нервові імпульси збуджувалися не тільки поглядом, тінню найскритнішого руху Ільченка. Незвичайний чоловік був і цей В'ятров. Якщо доля під вінець трудного життєвого шляху підставила Ільченкові літпрацівникове крісло, і це мусило його заспокоювати, то тим виразніш у такому світлі не хотів і не міг заспокоюватися В'ятров. Це було б уже аж надто образливим. Якщо обличчя
наче знесилилося від постійної нестачі влади і вже втрачало здатність чинити опір зовнішньому тискові, то обличчя Вєтрова виглядало повним, але вже було драглистим. Таким воно інколи буває і в людей молодого віку, якщо перед ними постійно ширшає простір влади. Але от поставлено заслін, і обличчя вже не повнішає, але іще й не пісніє. Воно застигає, німіє. І лише коли рум'янець впевненості зникає і застиглість вистоюється, обличчя стає сіро-землистим. Якщо ж приглянутись, то помітно, що все воно зорене різної глибини і форми нервовими рівчаками. Від усіляких істотних і неістотних подразників ці рівчаки сіпалися і глибшали. Саме у такій стадії перебувало обличчя Вєтрова. Річ у тому, що Микола Федорович колись обіймав високу посаду в органах. Але про ті часи тепер згадував неохоче. Тільки зрідка, коли у кабінеті за Ільченковим столом не схилялася тінь у сірому костюмі, Вєтров двома косими поглядами через ліве плече упевнювався, що Ільченко справді відсутній, і починав розповідь. Спочатку розказував кілька історій із часів своєї праці у 30-х роках на Кубані і Північному Кавказі. З таким відтінком, що не розбереш і не второпаєш. Треба сміятися, залишатися байдужим чи вдавати смуток на обличчі. Такий вибір і для самого Вєтрова був клопітним. Але він все ж спершу сміявся слабким дратівливим сміхом. І аж тоді, коли завважував на лицях присутніх мовчазний, тривожний і трохи безпорадний смуток, переставав сміятися, умовкав, підлаштовувався під загальний настрій. Але йому це також не вдавалося. Потім шукав порозуміння і схвалення. Ну хіба це редактор? Не турбується він про людину? Очі присутніх дивилися пильною насторогою, але ніхто не висловлював схвалення. Вєтров помітно, хоча й внутрішньо хвилювався, і від незручності змінював тему. А хіба це зараз література? Дріб'язок. Ну де такі широкі полотна, як Тихий Дон? Нема? Нема. Лице Миколи Федоровича Вєтрова ще висловлювало пекучий жаль за якимись давніми неповторними часами у своєму житті. Такий жаль приходить на старості до зухвалого легковажника, який достеменно певен, що надії на колишні часи марні і вже навічно втрачені. Але коли до кабінету входив Ільченко, Вєтров одразу умовкав. На якій би ноті по значущості і послідовності не зависала у цім моменті розмова. Вєтрову робилося боязко. Наче перед ним раптово уставала причеплива і давно забута тінь. Ільченко ж відчував незручність, яка завжди з'являється у людини, коли вона зустрічається на людях із тим, кого нема ніякої потреби і бажання бачити. Настороженими були стосунки цих двох людей. У кожного з'являвся здогад, що вони вже колись зустрічалися, але тую зустріч приховують. Хто знає, чим скінчилася б ситуація, якби Ільченко і Вєтров зосталися в кабінеті одні віч на віч. Такого ніколи не траплялося. Але ж таке могло трапитися. І про відкриту можливість такого моменту в редакції інколи говорили. Говорили з удаваним печальним гумором і помітною тривогою. А якось одного разу уже високо
а в якому самітно сидів Микола Федорович В'ятров. Але в цей момент, мов би перечуваючи щось недобре, літпрацівник відділу культури випередив Ільченка. Першим ускочив у кабінет сільськогосподарського відділу. І загроза передчуваного конфлікту вщухла. Ми не завжди через неуважність бачимо, як на людях гаснуть найгостріші збунтовані конфлікти, які не встигли до кінця визріти, щоб вибухнути бурею. У цих моментах є щось привабливе, остерігаюче. Вчинки людей світяться не лише боязню і соромом людськості, не лише глибокою залежністю від колективності, а найперше – щирою тихою увагою до внутрішнього світу людей, які нас оточують. Мої болі для мене, і стороннім не варто за них тривожитись. Та й не мусять вони розсіювати своїх тривог. За четвертим столом у кабінеті сільськогосподарського відділу, біля загратованого іще з емірських часів дротяними ґратами вікна, сиділа художниця-ретушер, кореянка Віра Вікторівна Кім. Перед нею на столі стояло багато пляшечок з червоною, чорною, синьою тушшю. У безладді лежали лінійки, пера, пензлі, олівці, ножики і ножиці. Усе це майно не вміщалося на столі. І художниця частину його розмістила у двох картонних коробках з-під томів нового видання творів Купріна, які приладнала до стіни шнурками. Від найменшого струсу шнурки тремтіли, наче струни, а коробки погрожували впасти. А для кожного в редакції було дивиною, де Віра Кім дістала ті коробки, бо всі знали, що ніяких книжок вона не читала зроду. А Вірі Кім 42 роки. У неї не по-східному великі блискучі очі і зовсім юний вигляд. Вона ще не стаїлася, і у принагідних розмовах усі працівники засвідчували цю особливість. Наче кожному нетерпеливилося цим зіпхнути з душі застережливий здогад, що скоро вона все ж почне старітися. Ті здогади все одно Віра вловлювала боляче. В редакцію із собою вона завжди вносила пахощі різних парфумів, змішаних із запахами картону, свіжих фотографій і туші. Ставало млосно. Але до того вже призвичаєвся кожен у відділі. Якось Віра прийшла на працю з великим чорним синцем під лівим оком, а за два дні потому розлучилася зі своїм третім чоловіком – високим, а темним з лиця татарином Сабіром. Відтак стала іще тихішою. Тільки деколи вголос зітхала. А як із далекого кутка коридора ставало чути полохливі, нерівні кроки нового літпрацівника відділу культури, Віра Вікторівна переставала шародіти фотографіями, зупиняла погляд на якійсь уявній точці, і вся вона застигла, насторожено, мов кицька, в очікуванні несподіванки. Але тільки-но літпрацівник відділу культури підходив до відчинених дверей, як художниця раптово повертала голову і гукала: «Юрію, а що вам пишуть із Харкова?» Юрій завертав до кабінету і показував фотографію нового кінотеатру, що його збудовано два тижні тому в Харкові. Віра Кім уважно розглядала, але було помітно, що її не фотографії цікавлять. І Юрію ставало незручно і чомусь боязко. Він топтався на місці і поривався якнайскоріше йти. Але не йшов. У кабінеті на підвіконнику перед загратованим ще в емірські часи вікном стояв у запиленому і пощербленому горщику кактус.
Кактус був гіллястий і старезний. Все його десятируке колись гладеньке і м'ясисте тіло зробилося порепаним, рубцюватим. Воно навіть зеленим не було вже, а мало колір запиленого східними вітрами щербатого горщика і землі. Так маленька згорблена постать одинокого древнього дідуся буває схожа на похнюплену малу хату, яка присіла край села, і в якій за день-другий має скінчитися дідове життя. Кактуса вже забували навіть поливати, і ніхто не пам'ятає, з яких пір він тут стоїть. Вважають, що вічно. І, як на усіляких призвичайних, вистояних у певнім середовищі речах, що ніби зрослися з цим середовищем, людський погляд уже переставав зупинятися на кактусові. Очі людей зупинялися на віконних ґратах, а кактуса не бачили, бо він уже став невіддільним від віконних рам, від дротяних ґрат і від решітчатого світу, що крізь дротяні грати дивився. У середині вітряної мерзлякуватої східної зими кактус зацвів. Ніхто ще не пам'ятав його цвітіння, бо це був кактус-столітник. Йому судилося зацвітати за довге життя лише один єдиний раз. Проте і ця подія не стала для редакційних працівників несподіванкою. Вони не одразу завважили квітку. І ця обставина теж промовисто засвідчувала, як збайдужіла для світу ця самітня рослина. На великій червоній квітці, що крізь маленьке віконце ґрат випиналася у вільний, широкий і бездонний світ, першим зупинився погляд старенького дідуся. Дідусь сидів навпроти вікна у закутку вузької кривулькуватої вулиці. Сидів він тут постійно. І вічно був задягнутий у ветхий ветяний халат, а голова окутана у білу чалму. Перед ним на дешевому, збляклому і витоптаному килимку лежали порозкидувані цвяхи, хто з яких віків, ланцюжки, глиняні черепки і ще якісь, мабуть, і для самого старого незрозумілі загадкові речі. Маленька купка цього мотлоху виглядала жалюгідно, наче старий виносив на показ усе своє добро, усе, що зоставалося на останок дотліваючого довгого життя. Ніхто не купував його сих речей, і всі, навіть приїжджі туристи, для котрих розстелені по вулицях та ринках килимки та діти коло них таїли звабу і знахідки, уже перестали зупиняти свої погляди на дідових скарбах. А він, певно, і сам збайдужив до них і звикся до тієї думки, що жодної його речі вже ніколи ніхто не купить. Багато дідів, бабаїв, котрі виносили на килимках своє добро, були певні, що жодна їхня річ уже нікому не потрібна. Але вони виходили на вулиці і на ринки лише у весняні й сонячні дні. І гуртувалися якось докупи і сідали проти сонця, підібгавши під себе ноги, і мружились гострому світлові вічно уже замруженими очима. Наче це єдине не відпускало їх із білого світу. І наче ради цього вони й вийшли на сонце. А цей був одинаком. Він приходив на цю місцину раннім ранком. Ніхто ще не бачив, як старий уранці розстеляв свій благенький килимок. І тому вважали, що сидить він тут вічність. І ще вічність сидітиме. Дід уже зрівся з темним клаптиком затінку, якого навіть у зеніті не торкалося високе східне сонце. Спиною старий упирався в косинцем вигнуту муровану стіну, а навпроти – загратоване вікно редакції.
Навіть для нього самого було загадковим і незрозумілим, чому саме він